Стихія, що 2 серпня прокотилася містом і тривала менше години, встигла наробити чимало лиха. Як завалилося дерево, звісно, страшно було, це було днем. Завалилося дерево, це я з вікна виглядала, думала, що завалиться оця верба. Це було 2 серпня, вчора? Вчора, так. Да. Це було днем, десь було часа 3-4, ну гроза почалася. Ну і от я думала, що от це, тут теж так колихало, і думаю, завалиться все, кришка моїй хаті, мої все. Аж пообривали, теж оці ветки моталися по цим же ж, по проводам. Ніхто, нікому нічого не треба, не знаю, я не знаю, як. Вчора не було світла? Так, да, не було світла. Ну, десь часов, мабуть, в 6-7 дали світло, зробили хлопці. Нині працівники з КП «Комунальник» спрямували усі зусилля на ліквідацію наслідків стихії. На центральному пляжі прибирають величезний клен, що посеред дня звалило вітром, відновлюють освітлення. Додала негода клопоту і на самому підприємстві. Сьогодні після чергового буревію ми займаємося розчищенням дерев по місту Сміла. Як ви бачите, одне з таких дерев, клен, упав на кафе «Поплавок», і сьогодні ми здійснили його розчищення, і зараз займаємося розчищенням інших дерев по місту. Не можна так виділити, що там більше, там менше. По території міста трохи там, трохи там, трохи там. Значних втрат зазнало і наше підприємство. Великий дуб упав на кришу 2-поверхової будівлі, тому ми сьогодні зараз і в себе на території відновлюємо покрівлю. Також сьогодні на території міського пляжу ми здійснюємо покіс, прибирання території і відновлюємо освітлення. Освітлення самого пляжу, частини території стадіону і під'їзної дороги до пляжу.